Мої щирі вітання, шановні колеги, друзі і всі ті, хто має бажання, знання, досвід і готовність впливати на розвиток університетських бібліотек в своїх спільнотах, містах і країнах. Ми сьогодні знов з вами зустрічаємося в резиденції героїв, відеопроєкті в рамках щорічної міжнародної конференції «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій», яка, як завжди, відбуватиметься в жовтні, але в цьому році з 6 по 7 число. Тема нашої конференції буде «Ера трансформації бібліотек і нова екологія життя». Нагадаю, що в резиденції героїв ми представляємо наших ключових спікерів конференції, що є експертами в різних напрямах бібліотечно-інформаційної науки. Це наші колеги із різних країн та українці, які проживають в Україні або через війну, яку веде держава-терорист Росія, вимушені тимчасово виїхати за кордон. Наші експерти не просто пропускають реалії нашого життя через себе. Це і інформатизація, це нові моделі освіти, це також кризові ситуації сьогодення, пандемія спричинена COVID-19 і найжорстокіша війна, яку веде Росія з Україною. Експерти їх досліджують, в тому числі в контексті нашої професії. Вони народжують нові ідеї, вони пропонують нові шляхи щодо майбутнього університетських бібліотек і бібліотекарів, і їх ролі в освітніх і наукових екосистемах. І, можливо, саме на нашому форумі, завдяки нашим зусиллям, буде сформовано новий курс «Від хаосу до інновацій». Якщо ви пам'ятаєте з наших попередніх випусків з нашими ключовими спікерами в резиденції героїв, то ми спілкуємося з ними не як із фахівцями, ми спілкуємося як з особистостями, бо нам цікаво їх вподобання, хобі, сім'я, мрії, страхи. Ми дуже сподіваємося, що такі неформальні відеозустрічі дозволять учасникам конференції краще зрозуміти посил і контекст офіційних доповідей спікерів із різних країн. Наша сьогоднішня героїня – пані Оксана Бруй, директорка науково-технічної бібліотеки Національного технічного університету України КПІ імені Ігоря Сікорського. Оксана – президентка Української бібліотечної асоціації, кандидат науки соціальних комунікацій. Основна сфера професійних інтересів пані Оксани Бруй – це стратегічний менеджмент та впровадження управлінських бізнес-підходів та інструментів в роботу бібліотек. Оксана – одна з авторів стратегії розвитку бібліотечної справи на період з 2017 по 2025 роки. З 2004 року вона вивчає і впроваджує відкритий доступ та відкриту науку в Україні. Оксана – членкиня робочої групи Міністерства освіти і науки України із розроблення та реалізації Національного плану відкритої науки. Оксана має доньку, і, як сама каже, до членів її сім'ї відноситься кіт. Улюблена пора року – це рання осінь. Має багато позаробочих уподобань, улюблених справ, але на це має дуже-дуже мало часу. Найкращим відпочинком вона бажає і вважає спілкування з друзями і сон. Оксана не любить зачинених дверей. І вона вважає дуже влучний вислів із фільму «Гол», яким керується в управлінській роботі. У нас тут командна гра. Назва на грудях важливіша, ніж ім'я на спині.
Девіз, якому Оксана слідує по життю, немає нічого неможливого. Все залежить від сили бажання. І так, 4 питання до Оксани Бруй. Оксано, якби ти могла жити де завгодно, це було б і чому? Вітаю. Дякую, Тетяно, що запросила до участі в такому цікавому проєкті. Думаю, що нам всім сьогодні важливо почути думки один одного, щоб відчути землю під ногами, щоб надихнутися і з потроєним завзяттям працювати на перемогу. Може комусь здаватися, що такі питання обговорювати зараз не на часі, та я переконана, що на часі. Особисто мені буденні речі або розмірковування про допомагають психологічно і психічно, допомагають триматися на плаву. Щодо твого запитання, якби я могла жити де завгодно, я б обрала жити тут, в Україні і зараз. Ще до Великої війни ми не один раз з друзями і колегами обговорювали питання переїзду в інші країни, хто де хотів би жити. І, безперечно, в багатьох країнах за кордоном безпечніше в різних сенсах. Там чистіше, більше порядку на вулицях, там діє верховенство права, менше корупції, там, до речі, сучасні бібліотеки, ну і далі за списком. Я дуже радію за людей, які живуть в цих країнах, і також хочу жити в таких умовах, але я хочу, щоб такі умови були в Україні. І тому я тут і роблю все, що можу, щоб майбутня Україна була ойкуменою, а не околицею. Якщо говорити про те, де б я хотіла жити в Україні, то хоча я родом із села, але зовсім не сільський жителька, тож хочу і живу в великому місті. Довший час хотіла жити у Львові, навіть планувала переїзд, але пожила у Львові цього року 2 місяці і вирішила, що краще буду їздити туди 2 рази на рік в гості. Ну і ще дуже люблю Харків, а кілька років тому розгледіла і полюбила Одесу. Але однак моє місто Київ, я люблю його ритм і швидкість. Чи може звичайна людина змінити світ? Ти і громадська діяльність? Дуже цікаве питання. Якщо коротко, то моя відповідь така. Звичайна людина може змінювати світ і навіть всесвіт. Якщо ти помітила, то я змінила форму дієслова на тривалий час, бо зміни – це постійний процес, і це про спроможність. Щоб бути спроможним змінювати світ, треба постійно змінювати себе, що, напевно, найскладніше. Але життя – це постійні зміни. І послідовність така. Змінюєш себе, змінюєш своє ближнє коло, змінюєш світ. І з цікавого, коли ти змінюєш себе до міри, коли вже маєш спроможність змінювати своє ближнє коло, то це ближнє коло розширюється і розширюється. І в коло об'єднуються такі ж неспокійні, іноді ми ще кажемо між собою божевільні, які змінюють себе і один одного. І тоді виникає синергія. І навколо виникають нові ближні кола, вони перетинаються, не знаю, чи є цьому межі, може весь Всесвіт. Впевнена, до цих змін в першу чергу себе має бути внутрішня потреба і спроможність. У мене є улюблений приклад щодо цього від Пітера Сенге. Пітер Сенге був директором школи менеджменту MIT і є автором книжки «П'ята дисципліна». Мистецтво і практика організації, що навчається, дуже рекомендую всім. Так от, Пітер Сенге каже, людина, яка примушує довколишніх щось змінити, схожа на садівника, який стоїть над рослинами і кричить, ростіть, старайтеся, ви зможете. Але якщо насіння не має потенціалу, ніхто нічого з цим не зробить. Таким потенціалом змін є внутрішня потреба і спроможність змінюватись і змінювати. Інакше ніяк. І ще, думаю, що більшість людей, які отримали інсайт, пережили певні внутрішні зміни, мають потребу поділитися цим і діляться. І тоді запускається ланцюгова реакція.
Щодо мене, то я маю внутрішню потребу змінюватись і змінювати. Думаю, що спроможність також, але це, напевно, оцінювати краще іншим. І громадська діяльність – такий благодатний ґрунт для змін себе і світу. Якщо говорити конкретно про Українську бібліотечну асоціацію і зміни в бібліотечній справі України, то, як на мене, ми робимо значні зрушення. Певно, що є речі, які залежать від людей, які не мають ні потреби, ні спроможності, але займають посади, і іноді опускаються руки, бо часто ходиш по колу, б'єшся лобом в стіну, хочеться все кинути і поїхати в село вирощувати капусту. Думаю, що такі періоди є у кожного, але в результаті внутрішня потреба змін перемагає. І щоб змінювати світ, часто потрібно співпрацювати не лише з однодумцями. У цьому контексті часто звертаюся до виданої лабораторії «Взаємодія з ворогом» Адама Кехейна, як працювати з людьми, які не викликають недовіри ні симпатії. Це моя топ-книжка вже другий рік поспіль і рекомендую всім тим, хто змінює світ. Оксана, яке твоє хобі? І що ти не любиш робити? Питання про хобі мене завжди застають зненацька. Я маю багато улюблених занять поза роботою, хоча часу, коли займаюся не роботою, дуже небагато насправді. Найбанальніше, напевно, це я люблю слухати музику різну, ну і читати. Читаю більше нонфікшн. Це ті книжки, що для змін себе і ближнього кола і світу. Із останніх – наш форматівський «Більдунг» Лене Андерсен і Томаса Бьоркмана, і «Простими словами» Марка Левіна і Іллі Полудьонного. Взагалі, вважаю, що «Більдунг» – це те, що може допомогти Україні швидше відновитися і трансформуватися після перемоги у війні. А найбільше люблю читати вірші. До улюблених поетів повертаюся постійно. Костенко, Жадан, Іздрик. Жадана більше слухаю. Купила кілька його збірок в аудіоформаті, де він сам читає свої вірші. Коли треба врівноважитись, то слухаю. В останні місяці відкрила для себе Марину Пономаренко і Павла Вишебабу. Ну і сама грішу віршуванням, як же без цього. Ще люблю малювати. В юності малювала графіку олівцями, недавно потягнула на малювання тушю. Люблю вишивати, але лише хрестиком, але не картинки. А скатерті, серветки, сорочки. Правда, давно вже цього не робила. Ще люблю в шахи грати, але теж давно вже не грала. В кабінеті стоять на журнальному столику. Іноді починаю грати сама з собою, але прибиральниця методично зранку розставляє всі фігури, тож жодної партії з собою не завершила. Люблю балет, не часто, але ходжу в оперний. Ще збираю фігурки, як багато хто. У мене це фігурки віслючків. Маю їх в колекції не дуже багато, десь до 20. Ну, тепер ви знаєте, які сувеніри мені можна дарувати. Люблю подорожувати, нові місця, краєвиди, архітектура. Ще якщо і в хорошій компанії, то взагалі супер. Але не автобусом і не потягом. Машина, літак – супер. Із юності лишили захоплення швидкою їздою на мотоциклах, але не за кермом. Чого я не люблю? Не знаю навіть. Ну, скажімо, я зовсім не спортивна. Хоча із задоволенням пограла б у волейбол або в бадмінтон. Отримую задоволення від видирання нагору, ну, але спорту точно не моє. Напевно, ніколи б не займалася у вільний час вирощуванням рослин. Хоча вдома є кілька вазонів з квітами, які я добросовісно пересаджую, поливаю, даю їм добрива. Ну, однак, я не садівник і не городник. Оксана, твій меседж кожному з учасників конференції. Кожен з нас і ми всі разом спроможні втілювати свої мрії в життя, бо все в житті залежить від сили бажання. Зараз у всіх нас єдина мрія на всіх – перемога і величезне бажання. Я переконана, що ми маємо і внутрішню потребу, і спроможність. Тож ми зможемо і обов'язково переможемо. До зустрічі наступного року у Дніпрі. Обіймаю. Кожен з нас, і ми всі разом, спроможні втілювати свої мрії в життя,
бо все в житті залежить від сили бажання. До зустрічі наступного мирного року в Дніпрі. Оксана Бруй.